Прогноз погоди на 22 серпня, понеділок. Схід сонця о 5 годині 55 хвилин, захід о 19 годині 49 хвилин. Місяць у Овні, іде 21 місячна доба. За народним календарем вважається, що в цей день змії дуже активні. Тому наші пращури намагалися не виганяти корів на пасовища. В народі казали, затягнулися дощі на багато днів, не чекай грибів. Якщо хочеш грибів назбирати, треба до схід сонця вставати. Люди примічали, блимання зірок – ознака погіршення погоди з посиленням вітру. А ось якою буде погода 22 серпня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, у Миколаєві та області на нас чекає мінлива хмарність з проясненнями, без опадів. Вітер північно-західний 2,6 метрів за секунду, атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря 30%. В Миколаєві нічна температура досягне 19 градусів вище нуля, а в день підвищиться до 30 градусів тепла. На території області в Первомайсько-Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 17 до 23 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 27-32 градуси тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!